Його звуть містер Шерлок Холмс. Це він? Матінка запитує, чи ви взяли свій славнозвісний капелюх. Мисливський? Ніколи не носив. І люльку не забули? Більше люблю сигари. А доказ? Який доказ? На тростині сліди від зубів собаки. Це деревина з острова на південному заході від Мадири. Ось який. Цю історію трохи прикрасив доктор Ватсон. Якби я сам писав, то лише для того, аби виправити безліч неточностей, які створила його багата уява. Вбивство, містер Акаунт. Вбивство. Не знав, що ви пишете. Я вирішив перед смертю взяти і виправити все це. Ви не помрете. Мій двоюрідний дідусь дожив до 102 років. Яка ймовірність бути знайомим з двома довгожителями? Ну... Я не був знайомий з ним. Ми збираємось розпочати розслідування. Якщо потрібні підозрювані, заходь. До вас приходить чоловік, а ви вже знаєте, що це стосовно дружини? Якщо ти детектив, і до тебе приходить чоловік, це точно стосовно дружини. Моя Енн змінилась. Учора я за нею простежила. Отрута дуже сильна, краплі більш, ніж достатньо. Планувала втечу з таємничим незнайомцем. Який же мотив міг у неї бути? Я вимагаю, покажіть її мені! Освальде, ми бажаємо знати, чи не дружина ти цього джентльмена? Ні. Вуаля! Мій Роджер вам допоможе, він дуже розумний хлопчик. Це доказ. Лишилося розкрити справу. Переконливі обставини вказують на ваш намір убити чоловіка. Містере Холмс.